З одного боку, це біла смерть, але з іншого, життя без неї неможливе. Сіль – ось на чому здібні маркетологи вирішили трошки підзаробити. Не вірите? Тоді ось вам простий тест. Яка сіль, на вашу думку, більш корисна – звичайна кухонна чи морська? Впевнена, що більшість людей обрали останній варіант, хоча насправді вчені визначили, що і поживна цінність, і рівень натрію в них однаковий. Єдине, що в морській солі міститься більше мінеральних речовин, але в той же час столову зазвичай збагачують йодом, що робить її більш корисною. Проте є один важливий фактор, про який слід задуматись, перш ніж додавати морську сіль до їжі. Вона добувається фактично із водойомів відкритих, который и течением, и осадками, и просто ветром может насыщаться различными химическими веществами. Я залез в Википедию, посмотрел состав морской соли, тяжелые металлы, цезий, стронций, все это есть там. Тобто ці кілька процентів мінеральних речовин у морській солі повністю нівелюються наявністю у ній важких металів. У нас отличне місцерождення поваренной солі, тому що у нас добувають в горах. Там они откладывались, ну скажем, миллиарды лет назад, когда экология была значительно лучше. Ще один міф, яким нас так лякають, мовляв, вживатимеш багато солі, вона відкладеться у суглобах. Не вірте у ці нісенітниці. Насправді, суглоб починає боліти, коли руйнується хрящ, який починає подразнювати навколишні м'які тканини. Харчова сіль ніяким чином не може відкладатися ні в суглобах, ні в жовчному міхурі, ні в нирках. Борці за здоровий спосіб життя вже давно прикріпили до солі ярлик «Біла смерть» і стверджують, що вживати її треба якомога менше. А для тих, хто слідкує за фігурою, навіть вигадали безсольову дієту. За 15 днів такого режиму харчування можна втратити аж 5 кілограмів. Але мало хто звертає увагу, що втрачаєте ви не жирову тканину, а воду, що є небезпечним для здоров'я. Адже разом з рідиною вимивається магній, кальцій та калій. Як наслідок, швидка стомлюваність, сухі шкіри та волосся. Ще одна хитрість, на якій маркетологи вирішили підзаробити – додати солі унікальності. Кому ж не хочеться спробувати тибетську, гімалайську чи індійську сіль? І дарма, що коштує вона більше, ніж звичайна. Реклама запевнила нас, що вона дуже корисна. Правда, чомусь ніхто не задумується, що з тих же масивів, наприклад, рожевої солі, вирізують соляні лампи, пластини для облицювання стін і декоративні прикраси. І у такому вигляді кольорова сіль коштує чомусь помітно дешевше, ніж розфасована в баночки для харчового використання. До того ж, популярність екзотичної солі давно стала ласим шматком для підробок. Чого варто додати до солі рожевого барвника? Та навіть якщо ви придбали 100% натуральну екзотичну сіль, пам'ятайте, що вплив її домішок на людину до кінця так і не було досліджено. Я не хочу, аби ви продовжували вірити у оманливі твердження. Будьте пильними та перевіряйте будь-яку інформацію.